На сторінках нового випуску «Погорини» можна знайти твори як сучасних авторів, так і тих, хто творив багато років тому. Наприклад, упорядники запропонували читачам переклади польського письменника Юзефа Ігнація Крашевського, який свого часу перебував на Волині та описував наш край. Є тут і повість Володимира Короленка «Сліпий музикант». Її редакція «Погорини» розмістила на честь 50-річчя екранізації цього твору. Загалом же саме проза займає левову частку випуску. Протягом 4-5 останніх номерів починається «Погорина» із великих епічних творів, зокрема романів. Якщо раніше менш писали рівненські письменники романи, то тепер відбою немає, і це прекрасна риса. У цей випуск «Погорини» увійшов роман «Сіті Пандори» Петра Велесика. Автор каже, робота над ним тривала майже 5 років. Роман складається із 2 книг, події відбуваються на зламі 20-го та 21-го століть. Я думаю, що у всякого письменника є така думка, ідея написати роман про життя. Саме про життя як дзеркало його розуміння, перебігу суспільних подій, перебігу всіляких колізій, які оцінюються в суспільстві або ж і не оцінюються. Незважаючи на велику кількість прози, без поезії новий випуск «Погорини» теж не обійшовся. Так, автором кількох віршів є водій та будівельник Ростислав Слободенюк. В цьому збірнику вийшло несподівано для мене, я просто мене зараз попередили. Там 38-й над Клецькою тихо, такий, як Ярослав Поліщук колись представив, така переконлива анатомія власне мого роду. Загалом до нового числа літературно-краєзнавчого журналу «Погорина» увійшли твори понад 4 десятків авторів. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».